Отже, 5 років поспіль при Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу працює наукове містечко «Нова енергія». За час існування, відзначають організатори, є чим пишатись. Місія наукового містечка «Нова енергія» – це закохати дітей та дорослих у науку. 85 тисяч відвідувачів за 5 років, а рахуємо 4, оскільки рік пандемії ми використали для зростання команди, для створення нових експонатів, для генерування ідей. Це є досить велика цифра, і ми провели понад 2 тисячі екскурсій. Ми провели майже 800 наукових шоу, на яких побували діти Івано-Франківська, нашої області, всієї України і дуже багато відвідувачів з-за кордону. Сьогодні у науковому музеї унікальна екскурсійна програма «Фізика та ілюзії». Серед експонатів – маятник Фоко, людина-батарейка, механічний лабіринт, калейдоскоп, кімната Леонардо да Вінчі. Усі вони інтерактивні і демонструють фізичні явища, з якими можна взаємодіяти. Хочемо, щоб діти спробували те, про що вони читають. Відзначили в університеті і другий рік набору освітньої програми інженерії відновлювальної енергетики. Вона є першою в Україні, і якщо минулоріч тут було лише 6 студентів, то цьогоріч їх є 13. Це перспективно, це затребувано. Я маю надію, що це допоможе в екологічній ситуації в країні та у світі. Такі спеціалісти потрібні в усьому світі, ба більше, наголошують в університеті. За випускниками освітньої програми інженерії відновлювальної енергетики вишукуватимуться черги. Світовий консенсус в сфері енергетики сьогодні наступний. У 2024 році, за багатьма вже оцінками, ми розуміємо, що пік споживання нафти буде пройдений, а пік споживання відновних джерел енергії якраз тільки почнеться. Тобто тренд піде висхідний, як дехто каже, пристігніться і чекайте, то, оскільки це буде вибухове зростання, тобто споживання нафти буде тільки падати. Тому ми розуміємо, що ті студенти, які зараз навчаться, коли вони будуть випускатися, ринок буде за ними вже стояти в черзі. До слова, освітня інженерія відновлювальної енергетики передбачає стажування в університетах Бельгії, Норвегії, Угорщини, Словаччини, Румунії та Польщі. Івана Вовк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».